Цей тиждень з Тетяною Трощинською. Вітаю всіх, це програма «Цей тиждень», я Тетяна Трощинська, і ви слухаєте Громадське радіо. Так само нагадую, що ви можете нас не просто слухати по радіо, так само дивитися на нашому YouTube-каналі. Закликаю не забувати підписуватися на наш YouTube-канал. Оглядаємо головні події тижня, і з нами на зв'язку Валерій Кличок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю вас, пане Валерію. Вітаю вас, друзі. Слава Україні! Героям слава! Звісно, що, напевно, ключовою темою, якій ми присвятимо якусь частину часу, і це дуже важливо, це історія не просто з зерновим коридором, а з тим, що почалося після того, як Росія оголосила, що вона виходить з зернового коридору. Ну і так, для такого загального розуміння того, що відбувається от на п'ятницю 16-ту годину, коли ми говоримо з паном Валерієм, так, для нашої аудиторії скажу, бо, можливо, ви дивитиметеся це відео трошки пізніше, то наразі 4 потужних обстріли півдня України, Одеська область і Одеса, так само Миколаїв, центр міста Миколаїв, і ми знаємо, що ці удари були і по цивільній інфраструктурі, тому що Миколаїв там, за сьогоднішніми даними міського голови, понад 60 будинків пошкоджено. А якщо говорити про інфраструктуру, яка стосується Одеси, порту Одеської області, то окрім інфраструктури є ще такі втрати, як влучання в зерносховище, і, зокрема, ті цифри, які називалися наразі, це 100 тонн гороху, 20 тонн ячменю, це сьогоднішні п'ятничні дані. Окрім того, є інформація про заблоковані понад 3 мільйони тонн зерна, про які говорив президент Зеленський у своєму зверненні. Це величезна кількість, так? І це, власне, те, що може стати втратою, і фактично воно вже стало таким предметом шантажу путінського. Власне, пане Валерію, я думаю, щоби ми з цього з вами і починали. Отже, такі загальний ваш аналіз стосовно цієї ситуації на цю хвилину. Ну, так, в двох словах не буде, тому трішки займу вашого часу. Так, він є у нас, тому, звісно, можемо. Так. Так, тому що почнемо з того, коли це сталося, врешті-решт, і оця історія із черговим припиненням зернової угоди. Тому що чергове припинення треба в нас повернути. Чому чергове, говорю? Повернути в осінь минулого року, якщо не зраджує мені пам'ять, це був кінець жовтня. Тоді також Путін зробив заяву, точніше не Путін, а Міністерство оборони Російської Федерації зробило заяву, що вони виходять із зернової угоди. Якщо бути точним, то призупиняють у ній участь. А сталася ця заява після того, як наші Збройні Сили України завдали удару надводними безпілотними апаратами по суднам російським, які перебували в акваторії Чорного моря, вони потім дуже хутко втікли у Севастопольську бухту. Нібито тоді навіть їм вдалося один такий дрон захватити, чи як там, можливо, він не доїхав, я зараз точно не скажу, вони навіть відірвали його в морі. І це стало приводом для того, що Росія оголосила про призупинення. Але буквально за 2 дні вони знову повернулися до цієї зернової угоди. Тобто історія з призупиненням зернової угоди, вона не нова. І Росії треба привід для того, щоб її призупинити. Призупинення чергове цієї зернової угоди цього разу сталося після атаки по Кримському мосту. Це для Росії стало приводом для того, що вона почала атакувати, як ви дуже слушно зауважили, Одесу, і знищувати інфраструктурні об'єкти. І тут Путін нібито, знаєте, одним пострілом 2 зайці почав бивати і мститися за Кримський міст, який до нього, ну, направду дуже-дуже важливий. Це видно по ньому, що він дуже хвилюється за нього. Але він же говорив, що стратегічного значення немає. Виліз із бункера спеціально заради цього на цьому тижні, так? І говорив, що ніякого стратегічного значення нема. Так, сказати можна все, що завгодно. Ну, так. Направду, то як, да. Ну, і, звісно, це стало приводом для того, щоб атакувати Україну. А атакує він, дійсно, інфраструктурні об'єкти, які забезпечують роботу зернового коридору. Якраз рік сплив 17 липня після того, як зерновий коридор почав працювати минулого 22-го року. І це теж така цікава деталь, бо дивне співпадіння, як на мене. Можна багато зараз будувати конспірологію довкола саме атаки по Кримському мосту, тим паче, що дуже опосередковано правоохоронні органи і головне управління розвідки, скажу так, напівпідтвердили, що це була атака українськими безпілотниками нового типу, який виготовляється в рамках проєкту Юніти-24. І звісно, що вже далі ми, відтворюючи цю хронологію, маємо розуміти, чим це все завершиться. Тому що
Дуже цікавою були заяви і Туреччини з приводу того, що, мовляв, все домовлено і далі зерновий коридор працюватиме. Ну і реакція самого Путіна на зернову угоду і обстріли вказують на те, що для Путіна на сьогоднішній день Кримський міст і зернова угода, які співпали, так, у своїй цій історії, це дуже важливі точки, які він хоче пройти з максимальною користі для себе, вигодою для себе. Що я маю на увазі? Якщо він доможеться зараз якимось способом, чи то до скасування санкційної політики проти нього, те, що він озвучував, чи то забезпечення його для нього коридору доставки зерна, російського зерна до країн Африки, а тут треба, щоб Ердоган пішов на угоду з ним, то для нього це буде, направду, перемогою. І я так вбачаю, що він зараз домагається саме цих цілей, завдаючи ударів по інфраструктурним об'єктам в Україні. Це реальність. Ну і очікувані переговори, бо буквально Ердоган щойно зробив заяву про те, що він матиме кілька раундів перемовин із Путіним. І останнім раундом він вважає буде саме візит Путіна до Туреччини. Це теж такий дуже неприємний для нас маркер, тому що якщо це станеться, то це означатиме, що Ердоган піде на угоду з Путіним. А для всього західного світу і для України це буде неприваблива історія. Якщо говорити конкретно по, ну, узагальнюючи підсумок, сказано щодо цієї угоди, чи є вона політичною, чи вона економічною, чи вона політико-економічна, то я вважаю, що за цим стоїть дуже багато політики в першу чергу, з самого початку, як то було підписання цієї угоди. Ну і, звісно, частково економічні питання. Бо чому частково? На сьогоднішній день уже ринок зерна в світі дещо змінився з огляду на війну Росії проти України. Доля України в забезпеченні зерном світу, вона суттєво впала, і вона, на жаль, більшою не буде. Але, можливо, і на щастя, тому що це спонукатиме також зміну структуру ринку, сегменту галузі сільського господарства в Україні, що стосується саме виробництва зернових культур. Тут є кілька моментів, та, які я ще хочу уточнити. Хочу повернутися до Ердогана, тому що так, він може піти, ймовірно, на угоду з Путіним. Принаймні, оця фраза, яку буквально перед нашим ефіром ви абсолютно слушно процитували, він там ще більше сказав. Він сказав, що він хоче закликати Захід задовольнити очікування Росії стосовно зернового коридору. І просто для нашої аудиторії я хочу повернутися до очікувань Росії. Оці вимоги, вони мають значення, тому що там ці вимоги, вони фактично стосуються, ну так, наскільки я можу судити, зняття санкцій, тому що це повернення Россельхозбанку до системи SWIFT, це дозвіл імпорту запчастин і обладнання для виробництва сільгосппродукції і добрив, і окрім того, що це посилення, наскільки я розумію, позиції Росії на ринку аграрному і зерновому, під запчастинами, що завгодно можна провозити, та, і то товари подвійного призначення там само згадані. Ну, тобто, фактично, це могло б допомогти і, напевно, нарощуванню якихось озброєнь. Розмороження рахунків російських компаній, відкриття іноземних портів для російських суден і реанімація аміакопроводу Толіятті-Одеса. Це дуже суттєві вимоги. Так, серйозно, це, ну, вимоги, які вони ще були сформовані Путіним на початку погодження про роботи цієї зернової угоди. Я не випадково кажу, якщо зараз станеться так, що Ердоган або дозволить саме провозити зерно до Африки через Босфор, або ж він буде якимось чином там домагатися, щоб Захід пішов на поступки, це буде суттєвий виграш Путіна. Але, друзі, ви знаєте, ці всі історії, я бачаю, також і багато для України вигоди, тому що, знаєте, оці загравання із Ердоганом, так як ото із Орбаном у Угорщині, вони дещо нас стомили, ну і взагалі-то Європейський Союз і Північно-Атлантичний Альянс вже стомився від цього. Втім, я маю сподівання, що Ердоган на ці домовленості з Путіним не піде, а Захід, принаймні, не збирається зараз сприяти тому, щоб яка санкційна політика по відношенню до Росії зменшилась. Тому що, ну, якщо бодай одне рішення буде ухвалено на зменшення санкційного тиску на Росії, ну, ми зрозуміємо, яка буде реакція, по-перше, в Україні, ну, а далі усього в світу. Це буде не дуже приваблива історія, я сумніваюся, що на це піде. Чи Сполучені Штати Америки, чи Європейський Союз, до прикладу. Більша небезпека буде в тому, як себе поведе Ердоган. Тим, якщо брати, а чому Ердоган це робить? Пане Валерію, чому Ердоган це робить? Ну, Ердоган по своїй суті такий. От чому б Лукашенко так робить? Бо він є Лукашенко. От для мене Лукашенко і Ердоган – це дуже тотожні дві особистості. Хоча, дійсно,
Туреччина є членом НАТО, але за своєю суттю, поведінкою і веденням геополітики вони мало чим відрізняються один від одного. Можна стільки завгодно говорити, що там Ердоган молодець, він дбає про інтереси своєї держави, але поряд із ним він дуже суттєво свариться із союзниками, що Туреччині також не вигідно. Втім, є один хороший нюанс, як на мене. Ми сьогодні обговорювали, до речі, цю тему із моїми колегами в програмі для Центру громадської аналітики. І торкалося саме питання і Туреччини дуже детально. Так от, що ми дізналися нового, або, скажімо так, пролили трохи світло на цю всю історію. Ердоган став залежним не зовсім, але від Заходу. Він намагається дрейфувати, і Захід йде потроху на зустріч Ердогану. Тут далися знаки скандали, які виникли між Путіним та Ердоганом, вони присутні. Це стосується, зокрема, і історії з азовцями. Це теж треба брати до уваги. Тобто якісь недомовленості все-таки між Ердоганом і Путіним є. Ну, подейкують, що нібито Ердоган домовився з Путіним, що той передасть йому в управління за допомогою МАТЕ Запорізьку атомну електростанцію ще напередодні виборів. Для нього це був би суттєвий доробок до його виборчого кейсу, але цього не сталося, і Ердоган був дуже ображений, тому що Ердоган мав на меті перемогти в першому турі. І вже Захід реально допомагав Ердогану у цих виборах якимись там шляхами, обіцяючи якісь там преференції. Я не маю на увазі пряме втручання, тобто щоб зараз слухачі були, розуміли, про що мова йде. Ні, про це мова не йде, а дійсно якимись там преференціями і все решта. Доказом чому є саме позиція Ердогана щодо Швеції як члена майбутнього НАТО, тобто він фактично зняв заборону, сказав, буде проголосовано. Тобто це вказує на те, що відносини Путіна і Ердогана не дуже добрі. Але ніхто ще не говорить про те, що вони можуть псуватися далі, не можуть відновитися. Можуть. Тому я б дуже обережно зараз ставився до цієї всієї історії і за неї слідкував би. Для нас це зараз найбільший виклик. Якщо нам вдасться і нам, Україні, і західним партнерам все ж таки залишити у сфері впливу Туреччину, я вважаю, це буде дуже серйозною перемогою. Ну, принаймні, все зараз до цього робиться. Ще кілька нюансів навколо цієї теми дуже важливих. Зокрема, те, що президент Зеленський говорив у своєму зверненні після першого цього потужного обстрілу про те, що та агропродукція в Одесі, яка постраждала під час цих ракетних обстрілів калібрами, там і оніксами, здається, та, які складні, до речі, до нашої протиповітряної оборони, за словами речника протиповітряної оборони, то ця агропродукція призначалась для Китаю. Китай взагалі в цій темі десь зараз не з'являвся, от принаймні протягом оцього тижня і оцієї кризи, якщо можна так назвати цей період. Ну, попередні заяви були Китаю стосовно відновлення зернової угоди, як тільки Росія вийшла, вона сказала, що це не дуже правильна історія, Росія має повернутися до зернової угоди. Але зараз розглядається питання ще інше, забезпечення військового конвою морського для супроводження суден із зерном, які в тому числі йтимуть і до Китаю. Я не виключаю такого варіанту. Я вважаю, що це дуже правильно. Коли була зроблена заява Міністерства оборони України про те, що судна, які знаходяться у Чорному морі, будуть прямувати в порти російські або в порти, захоплені росіянами, будуть розцінюватися як військові об'єкти і можуть бути знищені Збройними силами України. Це дуже правильна ідея, але я б тут дійсно намагався щось робити, звісно, треба розуміти, чим заява правильна, знищувати і самі військові морські бази росіян, де знаходяться зараз ці судна. Те ж саме Сімферополь, не чекаючи, хто куди вийде, але це робити. Якщо у нас є такі засоби ураження, то їх треба однозначно використовувати, тому що для України це дуже-дуже важливо. А що стосовно Китаю, то Китай дійсно зацікавлений у відновленні цієї зернової угоди, тому що він закуповує багато зерна. Я тут не відкрив нікого секрету, українське зерно для нього дуже важливо. Втім, друзі, ще раз наголошую, ми зараз маємо достатні потужності для того, щоб возити українське зерно річковим та автомобільним транспортом. Відновлення зернової угоди, в моєму розумінні, це швидше політична історія, яку треба дотискувати. А щодо економічного контексту, то у нас є альтернативні шляхи вивезення зерна потужності від 3 до 5 мільйонів тонн в місяць. Я думаю, що з цим проблем в Україні великих не буде. Так, це буде трішки дорожче, але в умовах війни це також абсолютно прийнятна історія. Так, ще ж історія з центральноєвропейськими країнами, починаючи від заяви польського прем'єра Матеуша Моравецького про продовження заборону на ввезення сільськогосподарської продукції з України, і до якої приєдналась Румунія, Болгарія, Словаччина, Угорщина. Це ж теж таке тло, яке ні економічно, ні, чесно кажучи, так, ні в політичному полі, ні в інформаційному полі не є добрим для України.
Так, звичайно, зерно вивозять транзитом. Просто нагадаю глядачам і слухачам, хто нас слухає, в чому проблема. Проблема в тому, що українське зерно, яке вивозилося автомобільним та залізничним транспортом, тобто суходолом, до країн Західної Європи через ті країни, названі вами, як транзитний вантаж, воно тонуло в цих країнах, тобто його скуповували місцеві ділки, ну і таким чином демпінгували ціни місцевих фермерів. А тепер я от наголошую на тому, що я сказав. Там зерно українське скуповували. Воно не просто там було викинуте. Воно не просто там потонуло в якійсь річці. Тобто відверта контрабанда з України зерна або там зерно, заявлене по митній декларації в режимі транзит, воно осідало, там змінювалася декларація вже в країнах, згаданих вами. То це робили вже українці чи ні? Риторичне запитання. В цій всій грі є двоє, як мінімум, з однієї і з іншої сторони. До прикладу, контрабанда цигарок, друзі, яка з України йде багато років. Її хто в Європі купує? Її ж там не викидають, туди, які доправляють, її хтось скуповує, так, то контрабанда. Тому тут однозначно має бути взаємна співпраця цих країн з Україною в питанні нівелювання цих процесів, зменшення їх ризиків до нуля. Якщо таке буде, то окей. Але, знаєте, ми багато про це говоримо, а віз і нині там стоїть. Тому заяви поляків справедливі, і угорців, і словаків, і болгар, абсолютно. Але чому місцева влада, ну влада, точніше, цих країн, не робить відповідних зустрічних кроків для того, щоб зменшити такі ризики? Я може працює кажучи, на своїх виборців? Може працює на своїх виборців? Це ж теж, вони ж теж не договорюють певною мірою, так? Вони не договорюють правди, в тому числі, так, своїм громадянам. Так, а тому і зараз ми і пояснюємо. Я, звісно, проти того, щоб у нас такі випадки були. Треба і нам працювати в цьому сенсі, хоча б і в односторонньому порядку. Але тут така, знаєте, анекдотична ситуація виходить. Якщо, наприклад, ви замитнюєте, ну, образно кажучи, вагон зерна, так, ви написали, що у вас є контракт із, ну, до прикладу, Німеччиною, і ви маєте цей товар перевезти через Польщу, чи то залізничним транспортом, чи автомобільним, я зараз просто теоретично розповідаю. І ви на митниці його декларуєте, вам не мають права відмовити. Вам ніхто не відмовить, немає законних підстав. А потім їде на територію Польщі, це зерно пропадає. Звісно, тут уже історія яка. Митниця повинна відконтролювати із митницею Німеччини цю всю історію і сказати, дивіться, цей товар не був доставлений з точки А в точку Б. Проблема взаємодії митниць різних країн, я вам з власного досвіду скажу, маю невеликий досвід роботи в митній службі, існувала ще 20 років тому. Вона й донині існує, вона нікуди не поділася. Тому, знаєте, тут багато можна говорити довкола цієї проблеми, але я думаю, що те, що це було, ну, стало доступно відомим, це добре. Тому що, як мінімум, ми принаймні зараз будемо розуміти, що такі речі неприйнятні. Особливо, зважаючи на те, що ми прагнемо бути членами Європейського Союзу. А Європейський Союз заснований взагалом як економічний союз, а не політичний, основним принципом якого було рівна конкуренція. Ну і тут ми бачимо точку напруги при вступі в ЄС чи в зближенні дальшому з ЄС, до речі, так само, та от коли ми говоримо. Ні, я б не сказав би, що це от ні. Я от реально я не бачу, що це велика проблема для нашого вступу до Європейського Союзу. Я ж не випадково в Європейському Союзі не телепні сидять. Вони чудово розуміють, що це зерно в цих п'яти країнах хтось купив. Тому тут, знаєте, вина не лише українська, вона двостороння, і вони будуть працювати в цьому сенсі. Тому це не про саме рух до Європейського Союзу. Але я зараз говорю про проблему самого ЄС, тому що, ну, ми з вашими колегами сьогодні якраз, до речі, в ранішньому ефірі на одному з радіо обговорювали це. Тобто Європейський Союз зараз вже ставить собі за завдання вирішувати подібні проблеми, якщо він збирається розширятися. А він впродовж останніх багатьох, ну, не одного десятка років проводить політику розширення Європейського Союзу, але ж якось не розширюється. Риторичне запитання тоді виникає. То ви популісти, чи ви реально такі політики, які займаєтесь прикладною політикою? Ви швидше популісти, тому в будь-якому випадку Європейський Союз стоїть перед необхідністю прийняти Україну до своїх лав. Тут швидше вони зацікавлені в нас. Але для Європейського Союзу це створить низку проблем. Бо тоді ж не буде митних зон, зерно не буде тонути там у Європейському Союзі. Але ми створимо серйозну конкуренцію, проблему. Будемо демпінгувати ціни, тому що ми виробляємо багато зерна, недорого. У нас є такі можливості. Але разом з тим мова йде ж і про дотації сільського господарства. Тут комплекс проблем. Реально комплекс проблем. І оця вся історія із Угорщиною, Словаччиною лише показала один епізод. Але це добре, я вважаю.
Ну, якщо Путін далі продовжуватиме свій тероризм, то в нас будуть просто зменшуватися посівні площі. Не хотілося б цього, це теж велика проблема. І щоб завершити вже тему з зерновим коридором, от наразі, та те, що ми спостерігаємо зараз, ще один момент. Це заява Макрона на цьому тижні про те, що це величезна помилка і відповідальність Росії, яка перетворює продовольство на зброю. Ну і так само така доволі беззуба заява ООН про те, що дуже погано, коли ви не даєте вивозити зерно, щоб наготувати голодні країни, бідні і так далі, і так далі. І це все, ну, по-перше, це не помилка, а свідома історія з боку Путіна. Ну, яка помилка? Це злочин, а не помилка. І от ну, і насправді, якось так на рівні такому інформаційному, на цьому тижні точно здалося, що цей шантаж йому поки що вдається. Вони знову заніміли, та? Тобто вони знову заніміли перед новим витком путінського шантажу. Так, звичайно. Однозначно. Але, друзі, я хотів би, щоб ми зараз тут не кричали «зрада». Угу. Тому що я не випадково так довго розповідав про те, що відбулося з зерновою угодою. Наголошую ще раз. Зараз припинення дії зернової угоди вигідне Україні. Чому? Тому що, попри те, що ми маємо вікно можливостей, зараз попередній врожай фактично, ну, багато вивезли, так, велику кількість, 33 мільйони тонн вивезли. Новий врожай лише збирають, потужності для зберігання нового врожаю є. Про це всі говорять аграрії в Україні, експерти це підтверджують. Можливості вивезти зерно навіть не зерновим коридором морським також є. Отримати ту саму валютну виручку так можна. Але це нам дає додаткові можливості зміни загалом структури сектору сільського господарства, бо ми мусимо розуміти, що треба постачати не лише зерно і готову продукцію. Друге, зараз світ, не лише Україна, стоїть перед вибором, чи він буде підтримувати Росію, чи буде підтримувати Україну. Ми ж щойно говорили з вами про санкційну політику, раз, яку хоче зменшити вплив її Путін через досягнення умов по зерновій угоді. І про Туреччину, яка є членом НАТО, яка відверто підігрує у цій війні Росії. Вона не зводить санкції проти Росії, відновлює там туристичний зв'язок і так далі. Це ж підтримує. Ну, цього ж не можна не бачити. Звісно, дякуємо туркам, що вони нам продають дрони і продають бойові машини. І навіть почали виробництво заводу з безпілотних літальних апаратів у нас в Україні. Але ми і свої можемо виробляти. Тут теж, знаєте, таке питання доволі дискусійне, чи варто це було б робити. Тому я вважаю, що зараз історія ця із зерновою угодою, вона дає Путіну там якісь преференції, але вона затягує на його шиї петлю у цій зерновій угоді. Тому що йому рано чи пізно, але доведеться йти на якісь поступки, чи то Туреччині, чи кому-небудь. А якщо, до прикладу, Туреччина допоможе Путіну вивозити зерно, яка реакція буде світу потім? Ну, друзі, я не знаю. Мені, чесно кажучи, навіть складно уявити, що буде з Ердоганом, якщо він раптом дозволить безперешкодно вивозити зерно через Босфор без погодження з Заходом. А Захід на це, я сумніваюся, що піде. Валерій Кличок з нами, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, інша тема, яка так само виникла буквально перед нашою з вами розмовою, це затримання воєнного злочинця Стрілкова, Гіркіна. Він Гіркін, справжнє прізвище, та? А Стрілков у нього, що там, псевдонім. І цікаво, що я, готуючись до цього ефіру, абсолютно іншу тему стосовно Гіркіна планувала з вами обговорити. Тому що цього тижня у нього там була ціла така, цілі такі заяви з називанням Путіна повним нічтожеством, і що він повинен передати владу і так далі. І я, власне, планувала спитати, як ФСБ взагалі дозволяє і навіщо ФСБ дозволяє йому це говорити публічно. І тут сьогодні ми отримуємо інформацію, що його за звинуваченням в екстремізмі затримали от буквально у п'ятницю. Що відбувається там? Ви чудово проаналізували, все мені можна не відповідати. Я це ж було питання. Ні, ну в ньому ж відповідь. Що відбувається там? Тобто там щось відбувається. Це не історія про Гіркіна. Uh-huh. Гіркін – це лише фасад, за яким стоїть боротьба серйозна дуже політичних і військово-політичних еліт в Кремлі. Я не виключаю, що Путін почав розмотувати цей клубок. Він бачить фактично кінцевих бенефіціарів і Пригожинського заколоту, і, можливо, якогось ще одного заколоту, а Гіркін – це не про Пригожина і не про його прихильників. Ну, принаймні, такі висновки можна робити з публічних його заяв. Звісно, ми можемо помилятися, може бути тут конспірологія. І почав ліквідувати всіх неугодних. Задаємо, що 13 генералів
вищого військового керівництва Росії, Міністерства оборони, були затримані, потім відпущені. Суровікін зараз перебуває в містах не столь віддалених. Ми ж не знаємо, де він, ніхто не знає, його ж не показують публіці. Я думаю, можливо, їх вже немає. Затримання ще одного там генерала Попова, да, якщо не помиляюсь, прізвище його було. Також дуже цікава історія. А продовження цієї тяганини із Пригожиним, якого, ну, типу, видворили до Білорусі. А чому? Тому що Пригожин тут заручився деякою підтримкою населення російського. А для Путіна це також виклики, бо він же, наприклад, не оголошує повну мобілізацію, він ж боїться все-таки реакції росіян. Це також показовий момент. А за Гіркіним ніхто не стоїть. Гіркіна можна арештувати. Але це показовий момент. Поряд із тим, це вказує на те, що ті, ну, от навіть ФСБ, да, прихильники Пригожина або прихильники, ну, уявного Пригожина, да, називаємо її уявна група Пригожина і уявна група Гіркіна у ФСБ, але тут не про Гіркіна і про Пригожина. Вони між собою десь або не помирилися, або цю всю історію дорахував Путін. Я цього не виключаю. Продовження однозначно ми будемо бачити. Втім, що це означає, друзі? Ну, насправді, я не буду тут уже, знаєте, відкривати ні для кого Америку, лише повторю фразу. Я вважаю, вона абсолютно заслужена. Те, що процеси внутрішні, броунівські у Кремлі, вони розпочалися. Чим далі, тим більше вони набуватимуть обертів. Головне, щоб ми тут своєчасно підігрівали це зі свого боку, зі сторони. Як то робити, я думаю, наші спецслужби знають, і я вважаю, що вони це будуть робити, і це правильно. Цікаво, що цього тижня Мі-16 британська розвідка опублікує, не та британська розвідка, яка британська розвідка, та? Кожного ранку ми там ці зведення читаємо. От, і там і наші аналітики українські різноманітні оцінки цьому дають, кажуть, що може студенти вчаться писати аналітичні звіти і так далі. Це теж хороше заняття. А це якраз керівник Мі-16, перебуваючи десь там в Празі, здається, та? І він там якийсь оприлюднював такий більш серйозного і закритого характеру звіт. Так вони там назвали путінський режим нестабільною автократією. Та я так звернула увагу на це означення, воно з політологічної точки зору цікаво. Але от, власне, це те, що мене особисто дивувало, коли я дивилась на цей пригожинський недобунт. Мені справді цікавило, що думають в Лондоні, що думають у Вашингтоні, що там думають у Берліні, коли дивляться, що зранку Путін, господи, Пригожин зрадник, потім в обід, значить, виходить переляканий якийсь блідий Путін, розказує, що вони Пригожина будуть затримувати, а потім його милують, а потім йому повертають гроші, і ще з його вагнерятами зустрічаються в Кремлі. Та, ну, якась от історія така для західної політики мало зрозуміла, для російської, напевно, цілком очевидно. Ну, ми ж звикли мислити логічними категоріями, категоріями, які піддаються логіці. Так. І абсолютно правильно задається там керівник британської розвідки, що, ну, як це так могло статися? І інші також задаються цими питаннями. Ну, але Путін, це ж не про логіку. Це ж реально про щось. Мені навіть закидали так часто, коли там робиш аналіз, кажуть, ну, знаєш, чому, кажуть, твоя проблема? Ти мислиш як нормальна, логічна людина. Ти не спробуй, ну, просто, ну, не уявити, або хоча б там, ну, трішки там зрозуміти, як мислить Путін. Він не мислить ніяк. Да? От просто він мислить імпульсивно. Хоча я тут дещо не погоджуся. Абсолютно, справа я в теж. Тому, що, да, справа в тому, що Путін зараз показав насправді, хто він є. Ну, це не керівник держави в статусі президента, навіть нехай там і диктатора, а це просто типовий примітивний бандит, який отримав владу у свої руки дуже багато років назад і зараз будує фактично схему, як її вберегти. А Пригожин – це його подільник. Ну, я говорю зараз на такому жаргоні, щоб було зрозуміло. Тобто тут історія не про те, що Путін має покарати Пригожина, те, чого ми там хотіли, ну, в класичному вигляді, тобто затримати його там, як Гіркіна, оголосити підозру в суді, там якась вирок, там слідство, і він отримав термін ув'язнення, ну, і разом із Навальним вони на трьох, да, будуть сидіти. Ні, як виявилося, не про те. Виявилося, що це проєкт їхній один із Пригожиним, і Путін боїться втратити його, боїться втратити контроль над ним, тому що він там делегував Пригожину певні функції, але виявилося, ну, Пригожина там, знаєте, оця історія, який солдат не мріє стати генералом. Ну, і от Пригожин, мабуть, також трішки перебрав на себе повноважень, я, ну, особисто так вважаю, і почав діяти дуже зухвало. Хоча не можна виключати варіанту того, що він є саме і одним із проєктів ФСБ. Такі речі виказують, ну, хоча, як на мене, чим далі, тим менше на це вказує
вказують обставини. Доля Пригожина, ну, мені особисто зрозуміла, тому що директор ЦРУ Бернс свого часу сказав, що він рад, так і ось він нещодавно в інтерв'ю, яким давав, знову ж таки, радить все-таки Пригожину не звільняти свого кухаря, щоб той спочатку куштував їжу, яку він їсть, а потім вже споживав сам. І це вказує на те, що, ну, Джозеф Байден про це говорив, що Пригожину варто все-таки остерігатися отруєння банально, тобто його знищить рано чи пізно. Тому оця зустріч Путіна із Пригожиним, його командою, скажу так, найманцями, це він фактично зустрічався зі своїми. Але, ну, з'явився хтось конкурент у його середовищі, у середовищі Путіна. І він його просто-напросто тупо зараз хоче прибрати, але залишити саму ПВК Вагнер, яка дуже важлива для нього у питанні контролю за політикою на африканському континенті. Бо ми з вами вже згадували історію про Африку, про постачання зерна. Путін має намір постачати до Африки безкоштовно зерно. Ми знаємо, що в руках російських означає безкоштовно або задешево. Газ, нафта, ну, по газу ми вже проходили цю історію. Інші корисні діамантові шахти, інші корисні копалини, зрозуміло. Ну, вони ж виснажують все, що потрапляє їм в лапи. Так, абсолютно так. І для нього дуже важливо зараз зберігати певний контроль або впливати на політику на африканському континенті, маючи там своє оце військове групування, найманці Вагнера. Тобто його розформувати не дуже і треба було. І так, я вважаю, що зараз те, що вони перебувають у Білорусі, це свого роду така перевалочна база, яка рано чи пізно потім поїде далі. Ну, принаймні, Пригожин зробив таку провокативну заяву нещодавно, коли там передавав прапор. А з Росії прибрали, домовились, що ти на Росії не будеш ти створювати якісь коливання. І зараз, ну, Путін намагається, як на мене, зачистити будь-які опозиційні натяки, або натяки якихось там опозиційних рухів, або натяки на те, що його можуть змістити. Втім, в будь-якому випадку процес пішов. Він може його локалізувати на певному етапі, але нема гарантії того, що він не відновиться і далі. Це, друзі, класика боротьби за владу. Ми просто беремо, відкриваємо книжку Макіавелі, читаємо, ну, нічого нового за кілька століть не відбулося. Путіна те саме. Може, це хоча б одна книжка, яку прочитав Путін, тому що книжок з економіки він явно не читав, судячи з того, що він робить. Але що ж він... А для чого йому читати? В нього... Ну, в нього є Силуанов, чи хто там, чи Набіуліна. Вони ж палицею вдарили в землю, газ полетів, купнули, нафта повіла. Їм же не треба думати про економіку, у них все під ногами є. Мільярди, мільярди течуть, все. Та це ж не в них, це ж в інших поневолених народів, чужі землі, зрештою. Повертаючись до Африки, хочу, щоб встигли, тому що важлива тема сьогодні, цього тижня, це те, що Путін не їде очно на саміт БРІКС. І тут цікава історія для нашої аудиторії, раптом хто не стежив, бо я дуже активно стежила, це було просто цікаво спостерігати, як це розвивається, коли Рамафоса, президент Південно-Африканської Республіки, пропонував, при всій любові його до Путіна, пропонував різні формати, натякав, що ти не їдь, бо там суди змушені будуть, можливо, тебе заарештувати, так? Пропонували перенести саміт БРІКС то в Китай, то в Індію, тоді пропонували йому включитися по Зуму, як ми з вами зараз просто. От, в результаті Путін наполягав, що поїде, так? Але в результаті все ж таки їде Лавров з делегацією, а Путін буде виключатися. Таки злякався ордеру і можливості того, що він може бути заарештований, Путін? Ну, як сказав Марко в ефірі з Кабієвої, що він боїться, щоб його не збили літак, бо американці зіб'ють літак, навіть Кабієва не витримала. Ну, і оголосила рекламу, каже, бо я не знаю, як там Маркова звати. Бойові, українські бойові комарі зіб'ють літак, так. Ну, це був треш реально, він це доказував, там, із піною у рта, що він точно це знає. Ну, це, звісно, жарт, але в кожному жарті є лише його доля, цього жарту. Але я думаю, друзі, я сьогодні чув дуже цікаву думку від дуже поважних дипломатів, які кажуть, ще не факт, що Путін не полетить. Ага. Тобто він може таки полетіти, так, щоб показати Міжнародному кримінальному суду, де суд іде Путін? Тут іде боротьба зараз за вплив на Африку. Я не випадково зараз так багато говорив про Вагнера і згадував, в тому числі ми детально говорили про Туреччину. І Ердоган зробив відповідні вже заяви. Зараз Захід фактично бореться за зони впливу, на які впливала раніше Росія. Чим менше зон впливу буде в Росії, тим буде легше впоратися із Путіним. Такими впливами є, ну, Туреччина, давайте скажемо чесно, тому що інтереси у Росії в Туреччині дуже великі. Купа росіян там скуповують нерухомість і так далі, тому подібне, якісь домовленості є. Тобто десь в якійсь мірі все-таки Туреччина, ну, є під впливом Росії. Навіть так скажу.
Якщо говорити про африканські республіки, то там ще більший вплив. Він дуже давній, і Росії дуже легко контролювати бідні країни. Захід це розуміє. Я думаю, що була проведена відповідна розмова з президентом Парк, коли він саме домагався того, що Путін не полетів. Але якщо, до прикладу, там Путін полетить десь якимись каналами, скажуть, тебе не арештують. Надалі будемо дивитися, як розвиватиметься події. Я, звісно, зараз натякаю на те, що там Путіна можуть арештувати, нехай летить. Але якщо Ердоган робить заяву про те, що Путін може приїхати до Туреччини, то це вже другий випадок, куди збирається Путін. Ну і не забуваємо, що також планується візит Путіна до Пекіна, до Китаю. Тобто можуть вималюватися низка країн, які будуть Путіну відверто і відкрито допомагати. Бо офіційний візит Путіна до будь-якої з цих країн, які не відбувалися, от крайній раз він літав на саміт ШОС в Самарканді, що вересні минулого року. Вересень минулого року, так. Після того я не пам'ятаю, щоб він десь був з офіційними візитами. На велику, наприклад, не полетів на Велику Двадцятку, та? Це була теж подія тоді, бо очікували, що може полетіти. Лавров у трусах і носках сидів, розповідав, як це треба проводити. Це, до речі, не реалізують, це правда. Ні, це не іронія, він і там павичі кричали, і він в трусах сидів, це правда. Так. Тому, я думаю, зараз от саме відбувається така історія, в тому числі завдяки зерновій угоді. Зернова угода – це як один із елементів такої великої геополітичної гри. І Африка, і Китай, і Туреччина. Якщо, до прикладу, нам і Заходу вдасться утримати контроль над африканським континентом, над Туреччиною, з Туреччиною не зовсім просто, але зараз певні рухи там робляться, то це буде дуже серйозний удар по Росії. Більший, аніж, наприклад, там введення санкцій. Бо це вже відверто буде світ отримає явні сигнали про те, з ким, наприклад, Південно-Африканська Республіка, яка дуже довго підігрувала Росії. З ким Туреччина, яка дуже довго підігрувала Путіну. Це дуже важливі моменти зараз. Ми поки що слідкуємо за цими подіями. Ще таке підпитання до цієї теми, яку ми з вами зараз обговорюємо. Коротенько, буквально торкнемося, але важливо і мені цікава ваша думка. Депутати Європарламенту цього тижня закликали МКС розглянути ордер на арешт Лукашенка. До речі, і там обґрунтування таке, що він не просто підігрує Путіну, а несе відповідальність за шкоду, яка заподіяна Україні, в тому числі через депортацію дітей. Наскільки це така політична заява, чи це може мати якесь певне продовження? Чому я, власне, запитую? Тому що ми бачимо, що при всій тій ролі, яку Лукашенко відіграє в війні Росії проти України, все одно дещо спостерігається така якась лояльність нібито до нього. Ну так, певний час навіть інформація була про те, що намагалася Україна підтримувати зв'язки з Лукашенком для того, щоб, можливо, десь вивити його на свій бік. Зверніть увагу, що Лукашенко навіть підтримував тісні зв'язки з Китаєм. Китай також намагався схилити його на свій бік, але Лукашенко зробив вибір. Вибір в бік Росії. Дуже довго йшла оця, як на мене, мені видається, така підкилимна гра з Лукашенком, але, на превеликий жаль, нічого з цього не вийшло. Лукашенко, я не випадково зараз порівнюю з Ердоганом. Це реально покидьок великого масштабу і надпотужного гатунку, скажу так, великого, неймовірний покидьок, тому що саме з його території обстрілювали нас, дуже багато ракет пролітало. Це ніхто не забув, і це не забуде. Ну, інший спосіб утримання влади, на відміну від Ердогана, що теж, та, варто пам'ятати. Ну, знову ж таки, там про демократію в Туреччині теж можна багато говорити, наскільки вона реальна чи удавана. Так, це теж, до речі, важливо. Але в кожному такий нюанс. Але повертаючись до Лукашенка, то саме зараз постало вже питання однозначно, що його також треба оголошувати злочинцем на світ і висувати звинувачення і ухвалювати рішення щодо арешту. Абсолютно логічно, дуже добре, що зараз звучить фраза саме про депортацію дітей. Тема, як на мене, почала підніматися просто декілька місяців тому. Ну і 2 чи 3 дні тому директор очільник Червоного Хреста Білорусі підтвердив, що вони вивозять з території України українських дітей, з тимчасово окупованих територій. Ну, я вважаю, це взагалі, знаєте, подарунок для суду, і лише очікую цього рішення. Тому я думаю, що саме через те, що намагалися ще якось там Лукашенка висмикнути з-під впливу Путіна, то довгий час не оголошували таку ініціативу. Але загалом тепер ідея правильна.
Цього тижня, до речі, Financial Times писало про те, що Туреччина і Саудівська Аравія ведуть таємні переговори про те, щоб повертати, чи про посередництво стосовно депортованих українських дітей. Ну, і це абсолютно потрібно, це просто дуже потрібно, і було б добре, якби так сталося. Але ж це ж все ниточки до переговорів з Путіним. Чому? Ні, я так не вважаю. Це не ті нитки. Ні. Я б зараз розділив би це. Тому що це дійсно дуже серйозний вплив. Добре, на тоді я навіть те, рада що відбувається цього. На Росії. А давайте ми згадаємо з вами історію з тим, як азовці були звільнені з полону, угу. І командири поїхали до Туреччини. А давайте згадаємо цю історію. Як це прокоментували на Росії? Як це Путін коментував? А Путін взагалі знав, що це відбулося? От риторичне запитання. До цього часу ніхто відповіді на нього не дає. А я ставлю, мене складається враження, що Путін не знав про те, що звільняли азовців і командирів. Для нього це ж, ну, взагалі було, знаєте, такою, ну, не те, що, а, ну, святиною в його розумінні, коли він міг пояснювати росіянам, дивіться, ми затримали самих злосних бендерівців і нациків на Україні, як вони полюбляють говорити. Вони здесь арештовані, над ними суд навіть хотіли вчиняти. Тобто їх судити. Але цей кейс для Путіна був програний. І якщо мені хтось каже, що Путін сам від нього відмовився, я в це не повірю. От реально. Значить, є ті, хто на Росії може реалізовувати проекти, в тому числі із звільненням наших військових, вивезенням дітей назад, без погодження з Путіним. Він не зможе все контролювати. І такі речі відбуваються, це добре. Це вказує на те, що оця історія з Стрілковим Гіркіним, про затримання якого, вона має місце. Тобто є ті, хто може ухвалювати такі рядові рішення мимо Путіна, але, звісно, не всі. І вони бажають отримати більше влади. І ця новина, коли я прочитав, мене дуже потішила. Чому? Тому що мені це засвідчує, ну, я, звісно, можу помилятися, але разом з тим, така моя думка, засвідчує те, що все-таки навіть ці країни і саудити, які нам дуже важливі, да? Ну, от, згадаємо, що їхній представник вперше за дуже багато років відвідав навесні Україну. І Саудівська Аравія зараз дуже серйозно допомагає нам в багатьох питаннях, хоча це може видаватися, ну, якоюсь такою фантасмагорією. Так, і посередницькі, ну, ж їхні місії вже були звільнені так само з полону наших, да, військових. Ну, і давайте згадаємо. І так само Об'єднані Арабські Емірати. Згадаємо історію із заявою Ірану, невизнанням трьох островів у Перській затоці. Тут багато можна прикладів наводити, але така геополітична гра, вона дуже цікава. Тому я вважаю, що саме дотичні зараз цих країн до звільнення, до повернення наших діток до України, це дуже-дуже гарна історія. Вона лише спровокує додаткові процеси на Росії, про що я говорив, аби спецслужби, а тут вже навіть відкрито інші країни, працювали на допомогу того, щоб на Росії цей режим все-таки почав більше битися, як павуки в банці, щоб вони не всіх перегризли. Пане Валерію, на останні 4 хвилинки давайте спробуємо ще охопити коротесенько дві внутрішньополітичних таких точки, моменти. По-перше, цього тижня знайшли в Раді адвокатів пана Баканова, колишнього очільника Служби безпеки України. Це була відповідь на питання, де Баканов. Виявляється, він в Раді адвокатів склав адвокатський іспит. І друга – це відставка міністра культури Олександра Ткаченка, яка, очевидно, станеться. Ну, звісно, що є процедура, але заява подана, президент сказав, що от давайте, значить, уже нарешті він піде в відставку. Зрештою, це накопичення оцієї кількості скандалів. Ну, по-перше, навіщо слово президента для того, щоб міністр культури пішов у відставку, якщо вже і так репутаційно купа зашкварів? Зашкварів у президента? Та і в президента теж, але і в міністра там. Да, цікаве запитання. Всі чекали, поки Зеленський скаже, ну, врешті-решт він верховний головнокомандувач, дуже багато влади. Головнокомандувач уряду верховний, так. Ну, послухайте, а хто сказав, що Шмигаль – це не його прем'єр-міністр? Ну, власне, так. Ну, друзі, це ж не є секрет, що після того, як «Слуга народу» перемогли на виборах, вони мають і свого прем'єр-міністра, і свого голову Верховної Ради. Вони отримали, ну, унікальну, першу в історії України, монобільшість. Це по факту так є. Тому тут за це їх засуджувати не можна. Але те, що вони порушують норми Конституції і законів, рекомендуючи комусь там звільнити когось з якоїсь посади, не маючи на те повноважень, це дуже погано. Оце не гарна історія. Але ж
Якби, наприклад, там просто Зеленський сказав, що ну вважає, що це неправильна історія, і з тим, що відбувається, треба звернути увагу, і за наслідками цього звільнився уряд, звільнив Ткаченка. Це один момент. Але коли він говорить, що треба звільнити Ткаченка, це зовсім по-іншому. Це кажу, як на мене, там тиск на уряд. Але це врешті-решт його Ну, уряд, дивіться, але ж це прекрасна розумієте? політтехнологічна історія. Знову, поки цар не накаже, бояри не виконають. От я не хотів цієї фази говорити спеціально, ви за мене сказали. Ну Я окей, теж нехай її не буде. хотіла говорити. Я її терпіти не можу. Я не хочу Україну порівнювати та і тягнути оце порівняння. Та Але 100%. ж воно ж напрошується. Ну, от тому я й не говорю. Тому що ми зараз говоримо про проблему, яка є, так? Я ну, окреслюю її таким чином. А те, що зараз Зеленський сам розрулює ці питання фактично за всю свою команду, ну, це є його Ну, відповідальність. звісно, тому що Розумієте? це означає, що такий Да. підбір команди. Да, то я ж не говорю тут, що то цар хороший, а боярі плохі, Так, розумієте? Це так. команда, я ж не випадково говорю, це команда, це їхня командна гра, це проблема. Я ще на початку, коли вони були ще прийшли до влади, перші зашквари в них з'явилися, говорю, от ви згадайте слова Андрія Богдана, який в інтерв'ю Гордону я говорив, що ми брали в список всіх, кого там попало. От не було времени, нам не так тоді розповідав Гордону там за келихом вина, не було нам часу підбирати тих, хто буде в команді. І зараз ми бачимо, на зашкварі купа, то гроші викидає хтось через тим, то ще щось. Тому дійсно проблема є. Але неприємні ситуації заключаються в тому, що немає системного підходу до вирішення проблеми, яка випливла зі звільненням Ткаченка. Ну, точніше, яка стала кінцевою точкою Ткаченка. Ткаченко ж фактично за великим рахунком не порушив ніякий закон. Я не в захисті його, я зараз говорю, він не порушив ніякий закон. Інше питання, що, до прикладу, не варто було б перерозподіляти кошти в умовах воєнного часу саме за такими видатками. Це вже так, це вже Не варто політична було мати відповідальність їхня. історію з Держкіно саме у той спосіб, скасовувати конкурси і так Звичайно. далі, так? Звичайно, от я ж говорю, відсутність системного підходу до того, аби таких проблем не було, і є головною проблемою сьогодні команди Зеленського. Але цим ніхто на системному рівні не займається, займатися не буде. На це у них немає часу. Тому такі проблеми будуть, на превеликий жаль. Ми ще будемо мати можливість обговорювати не один такий скандал, але це, я ще раз кажу, це свідчення не, це проблема не в Ткаченку, врешті-решт. Проблема в тому, що от задаю один коментар Арахамі, який кілька днів тому прозвучав, стосовно того, як місцеві ради використовують бюджетні кошти, місцевих бюджетів, маю на увазі, на капітальні видатки. Це будівництво, ремонти і таке інше. Мовляв, не робіть цього. А хто сказав, що вони порушили закон? Не порушили закон. Якщо будуть робити далі, то ми ухвалимо відповідний закон в Верховній Раді. Так ухвалюйте. У мене риторично. Ухвалюйте, не сваріться на них, просто ухваліть і забороніть сьогодні місцевим радам використовувати гроші на видатки, які не йдуть на оборону України. Все. Заберіть у них податок на доходи фізичних осіб до центрального бюджету. Я зараз як варіант виказую. Дійсно, ми отримуємо в піку, що це ущемлення прав місцевих рад і так далі. Но якщо місцеві ради таку дурню, вибачте, голосують у місцевих радах, депутати ж голосують, це ж не ми ж з вами придумали тут у студії. Розумієте, коли мільярди йдуть на ремонти стадіонів і закупівлю барабанів, то треба з цим щось робити, а не пальцем сварити. От Пане тому я і кажу, Валерію, нема так. системного підходу. Закінчуємо з вами. Дуже дякую вам, пане Валерію, тому що час наш вичерпується. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами в програмі цей тиждень. Дякую вам, пане Валерію. Я Тетяна Трощинська. Слухайте, думайте. Цей тиждень з Тетяною Трощинською.